того, як розгарячили в залісі. Капець, блядь. А дорогу розгарячили, капець. Ого. Диви, дороги нема. Київ на Чернігов, дороги нема. Це капець якийсь. Піздець, ох і ужас, блядь. Розгарячили по вулиці Хоменка, блядь. Це ужас, блядь. Воно, бля, що робиться, бля. Капець. Ужас, бля. Сука, одні запчасті вони. Розгрячили. Ого, там дом вообще роз... Капець якийсь. Знаходжуся под судном. Тут капець, конечно. Тут дали, суки, твари цими. Рознесли капець. Ужас просто своїми глазами. Дивлюся, тут ужас, просто ужас. Вони як розхарячили общежиття. Там, де кумово общежиття. Все, вже тут все вже не знесено. Сука, сарай воно порозбивало, воно все. Все в дребізі. Знаходимося на залісі, заправка. Кафе на дітку. Це капець. А це ж допінг був, да? Капець, що случилося з допінгом? Це ужас, конечно. Це бой тут, бля. Це капець, бля. Все. Допінга нету. Ебало, це що робиться? Капець, бля. Все. Нема де тепер, бля, зажигать, бля. Суки ебаные, бля.